браття і сестри, знову Господь сподобав нас в цьому році святкувати велике свято. Свято, яке називає Свята Церква святом свят, Пасху Христову. В сьогоднішні пасхальні радісні дні ми знову повертаємося подумки у Святий Град Єрусалим, до живоносного гробу Господнього, звідки засяяло всьому світові світло Воскресіння. Першими словами, які були сказані до апостолів після свого славного Воскресіння, були слова «Мир вам». Я бажаю всім вам, дорогі отці, браття і сестри, щоб благодатний мир, котрий приніс на землю Христос, уцарився в наших серцях, в нашій державі, в нашому суспільстві і в усьому світі. Нехай воскреслий Христос жизнодавець пошле кожному з нас свою велику милість. Нехай воскреслий Христос обдарує нашу державу благоденством, пошле мудрість нашим правителям, пошле мир нашій державі і нашій святій церкві. Христос воскрес!